Вітаю всіх. Вчора в чаті клієнтському ви поактивнічали, за що я вам вдячна. Залишали свої відгуки про продукцію, свої враження. І сьогодні ми зараз проведемо розіграш. Хто із 7 чоловік, які взяли участь, не побоялися залишити свої відгуки, отримає подарунок обіцяний від мене. Отже, дівчата, проводимо розіграш. Ось наш продуктовий чат. Ось маємо списочок учасників на розіграш. Їх 7 чоловік. Гортаємо стрічечку. Бачимо, ви вчора позалишали, хто відгуки про продукцію, хто коментарі. Дуже вдячна вам за активність. Було б добре, якби ви частіше залишали свої враження від продукції, тією, якою користуєтесь ви, користуються ваші знайомі або клієнти. І ми переходимо до рандомайзеру слів. До рандомайзеру слів, ось тут чистенько. І згідно списку, так як записано по порядочку, я записую прізвище. Перше у нас Косуха Надія. Далі друге номерок Мангул Христина. Далі Чебаненко Алла. Під номером 4 Скороход Олена. Під номером 5 Талавіра Ольга. Під номером 6 Белінська Люба. І під номером 7 Бочарова Оксана. Так, всі є, всі 7 чоловік. І натискаю я ось зелененьку кнопочку «Вибрати». І обираємо одного переможця, який отримає подарунок. Набір продукції компанії «Джерелія». Отже, переможцем у нас є Білінська Люба. Люба, дякую за участь, дякую за те, що є клієнтом. Є клієнтом саме продуктового чату, бо ці клієнти мають особливий статус. І чекай на подарунок. Всім дякую, дівчата. Так, так, так. Саме ось такий набір кремчиків отримає переможець розіграшу за відгуки у моєму продуктовому чаті. День Тетяни був у мене, а сюрприз вирішила зробити своїм постійним клієнтам, які довіряють мені впродовж багатьох років уже. Тому бути клієнтом мого продуктового чату вигідно для вас. Ну і взагалі своїм клієнтам в продуктовому чаті раджу бути активними, тому що я собі така непередбачувана. Розіграші можу проводити у будь-який момент, тому активнічайте в чаті, а раптом цього дня ви зможете отримати подарунок.